Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, там притчі в 30-му розділі, кажеться, так? Каже за цю добру жінку. І написано там, що каже, чоловік хвалить її. То сьогодні я сидів, слухав свою дружину, як вона розповідала вірша, і думаю, от Бог благословив мене. Дав мені таку добру дружину, краще навіть за мене і вірші розказує. Брат Степан проповідував за смиріння, то думаю, та куди мені до неї? Стільки в неї смиріння. Хтось десь казав мені, що кажуть, що твоя дружина горда. Та я кажу, ви що? Це яке смиріння може бути? Ото в неї є. Відчуваю себе благословеним. І ви знаєте, хочу ще раз нагадати, а ви мені вибачте про це. Коли заходжу до молитовного дому сюди і закриваються оці двері, я знаходжуся тут, не мов би, Ной в ковчезі. Там, можливо, йде дощ, а можливо, сонце світить, а можливо, ще щось, але я його не бачу. Я ось тут знаходжуся. Коли Господь закрив за ним двері, то він був там, в тому місці, де Господь йому сказав приготувати, щоб спаслася його сім'я. Ми сьогодні знаходимося тут, і особлива атмосфера. Ось тут є присутній Господь. І я думаю, що ви відчуваєте його своїм серцем. Кажеться так тихо, і навіть нема голосних молитв, але я відчуваю присутність Божу ось тут, за закритими дверима. Слава йому! Який прекрасний привілей ми маємо в своєму житті. Я їхав сьогодні в зібрання і дивувався. Тому що декілька разів раніше я читав про це, що засушливе літо має нас, в нас тут бути. Не буде дощу, не буде води і так далі, і тому подібне. Говорили ті люди, що говорять про погоду, метеорологи. Я думаю, як вони недалеко бачать. 10 липня і такий рясний іде дощ на дворі. А вони ще розказують нам про те, що десь там в світах, поза межею планети, є життя, є вода і так далі. Розслідують це все. А буквально за декілька місяців не можуть сказати, яка погода в нас буде. Інші кажуть, що гряде на нас глобальне потепління. Ви вірите в це? А я вірю. Ви знаєте, чому я вірю? Тому що Слово Боже каже, земля і всі діла на ній згорять. Я не знаю, чи це буде те потепління, за яке вони кажуть, але це буде той час, коли все ось це згорить. Слово Боже нам так каже. Слово Боже каже, що коли ви побачите це все, що стається, то підніміть ваші голови, тому що приближається ваше визволення. Для нас це є радісна новина. Навіть та новина, що земля і всі діла на ній згорять, для нас є радісною новиною. Якщо ми знаємо, де ми будемо. Але ви знаєте, що Ісус Христос одного разу до учнів сказав. Він сказав їм, підніміть ваші голови. Це місце каже, підніміть ваші голови, тому що визволення ваше приближається. А Ісус сказав, підніміть ваші голови і подивіться, як побіліли жнива. Я сьогодні хотів би з вами говорити на одну таку тему. Буду читати Євангеліє від Марка, 14 розділ, з 3-го вірша. Коли був він у Вітанії, в домі Симона Прокаженого, і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого, дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурювались між собою і говорили, навіщо така трата мира? Це миро можна продати більш ніж за 300 динаріїв
і роздати бідним, тож докоряли їй. А Ісус сказав: «Оближте її, навіщо завдаєте їй болю?» Російський переклад каже: «Що ж її смущаєте? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, те й зробила. Заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє, в усьому світі те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять». Є різні думки про саме цю історію, того, що не один євангелист про це згадує. Є різні думки про те, хто це була жінка. В основному сходяться на те, що це було два різних випадки, які описуються в євангелистах. Але ми сьогодні хочемо, я хочу поговорити з вами трошечки про інше. Миро можна було продати. І там названа сума. Більше, ніж за 300 динаріїв. І коли ми ісследуємо Писання, то ми бачимо, що вартує один динарій. Це була оплата за працю працівника в винограднику або працівника, якого наймали на день. Коли він працював цілий день, то йому платили за це динарій. Цілий день праці. В кінці ви отримуєте динарій. Коли ми читаємо історію, де Ісус нагодував 5000 чоловіків, там написано, то учні в нього запиталися, де нам взяти їм їсти. І він каже: ви їм дайте. А вони кажуть: якщо би навіть на 200 динаріїв ми купили хліба, то тільки-тільки вталили б їхній голод. Ми бачимо, що за 200 можна було нагодувати більше, як 5 тисяч людей. Це була сума більше, як 300 динаріїв. Що особливого зробила жінка? Принесла пляшечку, розбила, вилила. І ті, хто там рядом був, реакція відразу ж. Навіщо таке робити? Це дуже великі гроші. Я не буду переводити сьогодні ці суми на теперішній день і говорити, скільки за рік ми можемо отримати грошей. Хтось може 50 тисяч, хтось 100 тисяч і так далі. Середня заробітна плата річна. Але це було дуже дорого, те, що вона зробила. Ті, хто були поряд, не годували на неї, що вона таке зробила. Але Ісус заспокоїв їх і сказав: вона зробила, тому що приготувала моє тіло на погребенні, для похорон. Ви знаєте, цій жінці потрібно було працювати, якщо так взяти, цілий рік, для того, щоб мати цю пляшечку. Я хотів би сьогодні навести нас на думку про те, що наше життя дуже швидко проходить. У нас є періоди в нашому житті. І коли ми якийсь період пропустимо в своєму житті, то його навернути дуже важко. Ця жінка для того, щоб мати цю пляшечку з миром, повинна була працювати. Нелегко. Якщо взяти це як річну оплату, то потрібно було працювати 6 днів в тиждень і тоді придбати його. Ми читаємо ще одну цікаву історію. 16 розділ. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова, Соломія купили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці і говорили між собою: хто відвалить нам камінь від входу в гробницю? Та придивившись, бачить, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він каже їм: не лякайтеся,
Ви шукаєте Ісуса Назарянина тут, Назарянина розп'ятого. Він воскрес. Нема його тут. Ось місце, де поховали його. Ідіть, скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галілеї. Там ви його побачите, як і сказав вам. І вийшовши, вони побігли від гробниці, бо їх охопили тремтіння і жах. Та нікому нічого не сказали, бо боялися. Ще ми бачимо одну історію. Були дуже добрі наміри – намастити тіло Ісуса. Вони вже мали все приготовлене. І коли вони прийшли до гробниці, було вже запізно. Нікого не потрібно було мастити. Це зробила раніше жінка, яка вилила алабастрову посудину на Ісуса і приготувала. Жінкам потрібно було просто повертатися додому. Вони злякалися, сиділи і мовчали. Ви знаєте, наше християнське життя – це праця. Ісус Христос сказав, де буде проповідуватися ця Євангелія, буде сказано про ту жінку. Як важливо нам знати час. Як важливо нам мати це ведіння від Господа для того, щоб вживати те, що ми маємо, те, що ми надбали. Але перед тим, як ми його зможемо використати, як важливо нам його мати. Вона прийшла туди не з пустими руками. Вона мала пляшечку. В тій пляшечці було миро. Не просто посудину пусту вона принесла з собою. На ту посудину вона працювала цілий рік. Ви знаєте, наше життя проходить дуже швидко. Я просто хотів би деякі приклади такі навести. Коли я виростав малим хлопцем і вже підріс так, що можна було ходити до недільної школи, і в нас в церкві була недільна школа, то я дуже радий, коли я зараз дивлюся назад, згадую про це, що я не пропустив цей момент. Потрібно було працювати. Потрібно було ходити, потрібно було вчити. У нас була вчителька така, сестра Катя Мацик, яка була дуже відповідальна до своєї роботи. І ви знаєте, вона заставляла нас вчити. Вона заставляла нас вчити проповідь апостола Павла в Афінах. Вона заставляла нас блаженство вчити і так далі. Потрібно було працювати. Ми були малими дітьми. Як важливо, що я не пропустив той час. Шановні батьки, дітки, які ось тут, як важливо не пропустити той час. Тому що все це праця християн, нас, християн. Я потім підріс, і вже ніхто би мене до недільної школи не прийняв. Якщо ви сьогодні ходите вже в 8-й, в 9-й, в 10-й клас в школі, ніхто вас в недільну школу вже не прийме. Ви втратили, а можна було заробити. Дуже важливо, тому що нам деколи кажеться, ми можемо і в зібранні взяти на багато чого. Так, ми можемо, ми в неділю в зібранні, вранці, і ми в середу в зібранні, і в п'ятницю на молитві. А можливо, це ще з якоїсь причини і вина нас, батьків, тому що ми маємо вкладати в наших дітей. Ми маємо приїжджати в неділю вечором на зібрання, щоб діти могли попасти до недільної школи. І там їх вчать наші сестри і брати, які мають пізнання в Слові Божому, і так по-дитячому, доступно. Я маю це збережене, те, що я вчив. Наскільки це благословенно. Слідуючий період, коли вам вже за 15, то й до підросткової школи ніхто вас не прийме. І знову втрачений час, а можна було працювати. І хтось, можливо, скаже, що я не знаю, чи щось доброго навчать. А особливо, якщо батьки ще будуть ободряти дітей, то обов'язково навчать і візьмуть з собою. Чи ж не Біблію вони там вчать? Біблію. А можливо, хтось з вас покликаний для того, щоб бути там і вчити їх. Це також праця. Ви знаєте, коли я чув, що відкривається десь біблійні курси, біблійна школа, брат Борис Кузнєцов в Нововолинську нас там відкривав, то я спішив туди, і я зараз бачу не втрачений час. Можна було працювати, вчити Слово Боже. Це все додаємо до тієї алабастрової посудини, яка була в жінки в руках.
те миро туди просто не прийшло. На нього потрібно було працювати. На нього потрібно було працювати. Ось зовсім скоро буде знову об'ява звідси, що відкривається біблійна школа. І хто з вас буде сидіти вдома, а хто буде працювати для того, щоб додавати миро в алабастрову посудину? Як важливо нам не втрачати часу, шановні брати і сестри, працювати, тяжко працювати на нашому духовній ниві. Ви знаєте, що коли прийшов момент, жінка мала посудину, розбила, вилила, послужила Христу. По сьогоднішній день проповідується про неї. Що ми маємо в наших алабастрових посудинах? Ми сьогодні готові їхати на місію. І це дуже приємно, це дуже добре, це похвально. Але що ти маєш в своїй алабастровій посудині? Як ти працював до того, як ти можеш вийти і вилити це миро на інших людей? Чи маєш ти його? Чи маєш ти миро в самому собі? Чи ти читаєш Слово Боже? Ви знаєте, моя дружина щойно повернулася з Сакраменто. Вона відвідала там свою тьотю, їй 94 роки. І каже, що на сьогоднішній день вона проводить час тим, що читає Євангелію. Читає. Кожного місяця вона перечитує Євангелію спочатку до кінця. Каже, що співати вона вже не може, тяжко їй співати, то вона бере, відкриває пісенник, пісню Возрождення і перечитує псалми десятками. Просто перечитує їх і майже як співає. Але як важно це... Це дуже похвально, це дуже добре. Я її приклад привожу для того, щоб як важно це робити, коли мені 12, коли мені 14, коли мені 16, коли я додаю це миро до тієї алебастрової посудини, коли воно в мене є. Як важно це робити. Ви знаєте, коли наші діти почали підростати, дивишся, десь пішов до якоїсь іншої церкви, десь послухав щось інше, приходить і починає мені проповідувати. Починає мені розказувати, як Бога славити. І ви знаєте, мені потрібно тепер 2-3 місяці працювати над цією дитиною для того, щоб вона розуміла, як правильно це робити. Наскільки важно мати це миро в собі для того, щоб можна було говорити своїй дитині про це. Шановні батьки, шановні друзі, всі, хто присутні сьогодні в зібранні, наскільки важливий час ми живемо сьогодні. І важливо пам'ятати, для того, щоб піти і вилити миро на ноги Ісуса Христа, для того, щоб помазати, його потрібно мати, для того, щоб його мати, потрібно працювати. Можливо, в твоїй сім'ї є проблема. Можливо, в твоїй сім'ї є якісь такі моменти, які ти переживаєш дуже важкі часи. Як ти працюєш, щоб це миро перейшло на ту особу або ж на ту дитину, яка нуждається в цьому? Я вибачаюсь знову ж таки перед своєю сестрою, але я вам скажу, я бачив, як вона працювала. Дуже важко винограднику зранку до ночі. Її стан був такий, знаєте, вигляд був її зовсім інакший, тому що вона працювала за стан її дітей. Я коли бачу на сьогоднішній день, коли приходить сюди в церкву високий чоловік, вищий за вас всіх на голову, я просто умиляюся в серці своєму, тому що я знаю, яка це була велика праця винограднику зранку до ночі, 6 днів в тиждень. Та це було 7. Це були пости, це були молитви, це було постійне подвізання. Брати і сестри, нам ніщо не дається даром. Якщо ви хочете мати миро для того, щоб вилити і пішло це благоухання, як написано, його потрібно мати. Для того, щоб його мати, потрібно тяжко працювати. Прийшли жінки, хотіли помазати, нема Ісуса. Не втратьмо цього часу дорогоцінного. Прислухаймося до голоса Божого, який в нашому житті.
Ви знаєте, прийшов такий час, і мої друзі кажуть до мене, їдемо з нами на місію в Росію. Поїхали з нами. Я ж і в недільній вчився, і на курсах вчився, і в біблійній школі тут вчився. І тепер поїхали з нами. А я собі думаю, і що ж буде? А я ж приїду, а за душою нічого. А там далі і женитися треба буде, і нема нічого. І що ви думаєте? Пройшов час, я не поїхав, і не треба вже зараз їхати. Прийшли жінки до гробу, все, не треба мазати. Немає, воскрес. І втратив я цей час. Далі одружився, через короткий час, менше як рік дитинка, вже в мене інша відповідальність, далі інші діти, інша відповідальність, і вже не можу їхати на 4 місяці, тому що в мене відповідальність. Прийшла дитина до хати, ви бачите, що щось вже не туди йде, і потрібно почати працювати, а ми собі думаємо, а може обійдеться? І потім бачимо результат. Шановні друзі, нехай буде нам ця жінка до прикладу. Вона вилила миро. Воно коштувало більше, як 300 динаріїв. Хтось, може, сказав, та, що ж це вона таке зробила? Кому воно потрібне? Це було потрібно Ісусу Христу. Можливо, хтось їде сьогодні на місіонерські поля, а хтось з вас каже, та кому воно потрібне? Хтось випускає журнала, кому воно потрібне? Хтось з радіо займається, проповіді, там, недільна школа, підросткова і інші всі моменти. Та кому воно потрібне? Дуже потрібне. І на нього потрібно дуже важко працювати. І тоді ми зможемо вилити це миро, і благоухання буде розпространятися, де воно буде вилите. Нехай буде нам це за приклад, і будемо пам'ятати про те, що християнське життя – це праця Божого благословення. Амінь.